Пробачте за невеличку затримку, це організаційна, бо за правилами соціальних мереж ми вже 10 хвилин в ефірі. Сьогодні у Львівському прес-клубі, шановані гості, я розпочну з представлення наших спікерів сьогоднішньої прес-конференції. Пан Роман Ващук, посол Канади в Україні, пан Марк Фрайман, член Ради директорів канадської ініціативи «Українсько-єврейська зустріч», професор, адвокат, правозахисник Канада. Пані Наталія Федущак, директорка з комунікації канадської ініціативи «Українсько-єврейська зустріч». Отець Петро Галадзе, священник УГКЦ, професор, доктор богослов'я. Пан Анатолій Шенгайт, голова Київської єврейської громади. Коротка інформація. Нагадування, у квітні у цьому ж залі Львівського прес-клубу і в соціальних мережах, в ефірі, на 7 інтернет-ресурсах була прес-конференція, на якій розповіли про ініціативу створення у Самборі меморіального парку пам'яті «Пам'ятай», присвяченого жертвам тоталітарних режимів, насамперед нацистського. І було сказано про те, що є меморандум з місцевою владою, що уже до осені, до 75-х роковин вшанування цієї пам'ятної скорботної дати буде розроблений детальний план території, буде погоджено відведення, але основною проблемою стало те, що три хрести, які перебувають на території єврейського цвинтаря, треба було вивести за межі оцього меморіалу, і цією справою полагодити цю справу мали патріархи церков, патріарх УГКЦ і патріарх Української православної церкви Київського патріархату. Нам, громаді, цікаво, вчора відбувалося вшанування скорботної дати 75-річчя жертв від рук нацистів, а також жертв, які полягли від рук комуністичного тоталітарного режиму. Так склалося, що ми мали багато скорботних дат, пов'язаних з двома тоталітарними режимами. Вчора відбувалося це вшанування, в якому брали участь, зокрема, і спікери, які беруть участь у сьогоднішній прес-конференції. І нам, громаді, журналістам, цікаво, на якому етапі створення меморіального парку, погодження всіх його особливостей, деталей, характеристики, проєкту перебуває зараз справа сьогодні. Я запрошую до слова ініціатора створення цього меморіального парку, пана Марка Фраймана, батьки якого виїхали з Самбора до Канади, і у нього було завжди бажання вшанувати пам'ять великої-великої кількості жертв від нацизму. І пан Марк Фрайман долучив до цієї справи багато соратників, як серед єврейської спільноти, так серед української спільноти. І, здається, ця справа вже наближається до абсолютно позитивного, зрозумілого, міжконфесійного, економічного, міжетнічного вирішення. Залишається довідатися останні кроки дорожньої карти. Як виглядає це збоку? Пане Фрайман, як це бачиться вашими очима? І що ви можете сказати про сьогоднішню ситуацію? Будь ласка. Thank you very much. I confess I understood about 40% of the introduction. I think I know what I've been asked. But one of the advantages of understanding about 40% of the question is that I can answer whatever question I want. Каже, що він розуміє десь 40% цього, що було сказано. Я буду скорочувати переклади. Але він каже, чудова річ, коли розумієш тільки 40% того є, що ти можеш відповісти на це, що ти хочеш. So, let me briefly summarize where I think we are on the roadmap by traveling with you
very quickly up to the point where we are now. So, пан Фремен розкаже, де почалося це питання і де ми є на сьогоднішній день. And we're running on the screen behind you scenes from a documentary that the Canadian Broadcasting Corporation made about the project and its background. І на екрані ви побачите фрагменти фільму, яка робила документальний фільм CBC, це канадська телекомпанія, якраз про цей проєкт. And let me pause to give you a few reflections on the name of the project. І пан Фремен хоче просто дати свою думку на ім'я цього проєкту. The name of the project is Remember, Pamyatai Zachor. Це є ім'я проєкту. Pamyatai, Remember. The key to having a proper future ключ, щоб мати правильне майбутнє, is remembering the past. Є пам'ятати минуле. Under the Soviet regime, під час радянського режиму, it was forbidden to remember the past. Це було неможливо пам'ятати минуле. The Jewish cemetery in Sambir, єврейське кладовище в Самборі, was the scene of a horrific massacre. Була сцена жахливих вбивств. On Passover 1943. На Пейсах 43-го року. Somewhere between 1,200 and 2,000 Jewish children, women and men. Поміж 1200 до 2000 єврейських дітей, жінок, чоловіків were led to the old Jewish cemetery, були взяті до старого єврейського кладовища, were deprived of their clothes, зняли з них одяг, were lined up in front of a giant open pit, поставили рядом перед великою ямою відкритою, were made to face German machine guns, і стали перед німецькими кулемет, where they which then were trained upon them and were a fire was opened on them, і тоді їх розстріляли, and they fell into the pit, і вони впали в цю яму, where they were buried, the living with the dead, і де живі і мертві разом впали. It is said that the ground did not stop moving for 3 days. Кажуть, що земля не перестала рухати 3 дні. After the war, the both the cemetery and the mass grave, після війни кладовище і місце розстрілів, became neglected because the Jewish population had been destroyed. Були забуті через те, що вже не лишилося єврейської громади. And there was no one left to remember. І ніхто не лишився, щоб пам'ятати. In the year 2000, в 2000 році, an elderly Jewish philanthropist, старший єврейський філантроп, attempted to rehabilitate the cemetery and the mass grave. Він хотів відновити кладовище і місце масових розстрілів. One of his plans was to put in the landscape in один з його ідей було зробити на на місці a very large Star of David. Хотів зробити дуже великий зірку Давида. A small number of very extreme people in Sambir. Маленька кількість екстремістів в Самборі did not approve of this. Вони не були щасливі з тим. They burst into the cemetery. Вони врвалися в кладовище. Destroyed what had been done. Знищили, що вже було там зроблене. And erected three giant crosses
і поставили три великі християнські хрести around the perimeter of the mass grave and the intended Star of David. Навколо периметру єврейського кладовища і там, де мав бути зірка Давида. And there what and that was the situation in the Jewish cemetery and is the situation in the Jewish cemetery to this day. І це була ситуація в єврейському кладовищі і лишилася так до сьогоднішнього дня. And over that period of time, за цей час, there has been no memory. Зовсім нема там пам'яті. The people in the city have not do not remember today what happened there. Люди в місті, вони не пам'ятають, що там сталося. Many of them do not remember why the crosses are there. Дуже багато навіть не пам'ятають, чого взагалі там ці хрести стоять. Stories circulate about the meaning of the crosses. Є дуже багато історії про ці хрести. Some of them change year by year. Ці історії можуть мінятися рік за роком. But the true story of the horrors in that cemetery. Але справжня історія жахливості на цій території, на кладовищі. And even the story of a small number, 17 fighters for Ukrainian freedom. І навіть історія маленької кількості 17 українців, борців за українську свободу, who we are told were taken by the Gestapo and shot in a corner of the cemetery. І нам кажуть, що Гестапо їх взяв і застрілив в куточку кладовища. Has also been forgotten. Це також забулося. And has no visible sign to remember it. І там також нічого візуально не лишилося, щоб було пам'ять про це. So the Soviet theory of erasing history. Тобто совєтська територія, щоб просто стерти історію. Has been largely successful. Вона має успіх, мала успіх. До великої міри. My project, which has become not just a personal project. Це мій проєкт, який не став тільки особистий проєкт. But with the splendid assistance of the Kiev city Jewish community. Але з дуже великою прекрасною підтримкою єврейської громади міста Києва. And with the support of Ukrainian Jewish Encounter. І підтримки українсько-єврейської зустрічі. A member of whose board of directors I am honored to be. І я є член цієї наглядової ради, є честь бути член цієї наглядової ради. With the support of the government of Canada. З підтримкою урядом Канади. And with the support of the Greek Catholic Church. І in so far as it has been able to provide support as witnessed by Father Galadze. І з підтримкою Української греко-католицької церкви, їхня підтримка і отець Галадзе тут є присутній з нами. We have been working first and foremost to try to educate people in Sambir about really what this history is. Ми перше хочемо навчати людей в Самбірі, щоб вони знали, що є ця історія. And to pick up the work of the philanthropist from the year 2000. І підняти цю працю філантропа від 2000 року. And to build a memorial park under the name of Zachor, Remember, Pamyatai. І збудувати меморіальний парк під імені, який пан Марк сказав. Zachor, Pamyatai, Remember. And that's where our journey began about 5 years ago in seriousness. Наша історія почалася серйозно 5 років тому. We have signed a memorandum of understanding with the city of Sambir. Ми підписали меморандум розуміння з містом Самбора. We have had discussions with the Greek Catholic and Ukrainian Orthodox churches. І в нас були розмови з греко-католицькою церквою і з православною церквами.
And in August of this year, і у серпні цього року, the patriarchs of the Greek Catholic and Ukrainian Orthodox churches, патріархи греко-католицької церкви і православних церків, issued an appeal to the citizens of Sambir. І вони звернулися до громадян Самбира and to the churches in Sambir. І до церков Самбира, saying that November the 1st, і сказали, що 1 листопада, a patriotic national holiday, патріотичний національний свято, would be a suitable day, буде прекрасний день, on which to relocate the three crosses, де можна перенести ці три християнські хрести, from the Jewish cemetery, від єврейського кладовища, to the city cemetery, до місцевого кладовища, to the burial place of the Sich riflemen, до місця поховання січових стрільців, who led the 1918 uprising that led to the founding of the Western Ukrainian Republic, які взагалі були ті, що становили ЗУНР. And simultaneously, і в цей самий час, to unveil and bless the monument to the 17 fighters for Ukrainian national freedom. І відкрити цей монумент для тих 17 хлопців, які боролися за українську незалежність. On our part, on part of the project initiators, з нашої сторони, з сторони ініціаторів проєкту, we completed the construction and design of a monument. Ми закінчили конструкцію і дизайн монументу according to the specifications provided to us, до специфіку, яку нам дали, provided to us by a member of the family of one of the 17. Яка родина одного із 17 тих хлопців нам дала. Unfortunately, на превеликий жаль, certain forces in the city, є деякі сили в місті, organized a campaign of opposition, вони організували кампанію протистояння, against the project as a whole, проти проєкту взагалом, and specifically against the concept of moving the crosses, і специфічно проти концепції, щоб взагалі знімати і переміщати хрести, resulting in a reluctance on the part of local clergy, і результат є невелике бажання, несприйняття місцевих священників to officiate at a service at which the crosses would be relocated, брати участь в церемонії на місці, де хрести, де їх би поставили. In the result, when our delegation assembled in preparation for the planned ceremony on November 1st. Тобто, коли наша делегація, коли ми прийшли на місці 1 листопада, it became obvious that there would be no opportunity to have the ceremony that we had hoped. І нам стало ясно, що ми не будемо мати таку церемонію, яку ми хотіли би були мати. And in fact, there were a number of friends of our project, і можна сказати, що були друзі нашого проєкту, who advised us that it would be a good idea to call off the ceremony entirely, які казали, щоб було взагалі, вони нам радили, щоб ми цю церемонію зовсім відмінили. They told us that passions had been inflamed, вони кажуть, що нам ці почуття стали дуже острі, and they pointed out that throughout the world now there were bad forces, forces of misunderstanding. Кажуть, що взагалі у світі є такі сили, погані сили, сили непорозуміння.
And it would be possible that there would be an unpleasant incident. Even a possibility of violence. І навіть можливість застосування сили. I said that even if we were unable to relocate the crosses. Я сказав, навіть якщо би було неможливо, щоб ми могли хрести перенести. And even if we were unable to dedicate the monument to the fighters for Ukrainian independence. І навіть якщо ми би могли не встановити цей монумент до борців української незалежності. 2018 is the 75th anniversary of the massacre in the Jewish cemetery. 2018 рік це є рік вбивств євреїв на кладовищі. It's also the 75th рік цього вбивства. It's also the 75th anniversary of another massacre 7 weeks later in the forest outside of the city. І це також є 75 річниця другого вбивства в лісі недалеко від кладовища. Where a further 3,000 Jewish children, women and men were slaughtered. Де ще додаткових 3,000 єврейських дітей, жінок і чоловіків були вбиті. Where on a personal note I can say that over 20 members of my own extended family. Я можу сказати з особистої точки зору, що 20 членів моєї родини were murdered. Були вбиті. And I was not willing to have anyone say that I was not allowed to commemorate those terrible events. Я не був готовий сказати, що я не маю права шанувати ці жахливі моменти, що сталося. On Jewish consecrated ground. На святій єврейській землі. And I was also not willing to give satisfaction to racists or anti-Semites. Я також не був готовий дати расистам або антисемітам цю нагоду. To have them imagine that by threatening violence. Що вони думають, якщо вони нам нас страшать. They could make us run away. Що ми би десь побігли. And so I informed our friends that we intended to proceed with the ceremony of remembrance. То я сказав нашим друзям, що ми будемо рухатися вперед з нашою церемонією пам'яті. Because good will always triumph over evil. Або добро все виграє над злом. And justice will always triumph over injustice. І правда, вона права, вона весь час виграє над неправдою. And so yesterday, and here is where we are on the roadmap. То вчора, і це є, де ми є на цьому моменті. I'm proud to say that we had 2 busloads of volunteers from Lviv. І я гордий сказати, що в нас було 2 автобуси волонтерів із Львова. Who came to the Jewish cemetery. Які приїхали на єврейське кладовище. Including about a dozen young people from the Jewish children's home. В числі десь 12 дітей з єврейського дитячого дому. We had a delegation of combat veterans wearing their medals. Ми мали делегацію ветеранів війни своїми медалями. Including ветеранів АТО своїми медалами. Including Jewish veterans and non-Jewish veterans. І це були єврейські ветерани і неєврейські ветерани. Who served not only as participants, but also provided additional security. І вони не тільки брали участь, але вони також були охороною. We had members of the Самбір general community. І були члени самбірської громади взагалі. And one of the most pleasant facts for me was that there were 2 young
priests. І одна з найбільш приємних моментів для мене було, що у нас було двоє молодих священників. Who brought a large number of young people under the name of Ukrainian Youth for Christ. І вони привезли з собою групу молодих людей, які називаються Українська молодь для Христа. Христові. Who participated and the young priests і вони брали участь і молоді священники they offered prayers and in fact a sermon as well і вони молилися і дали проповідь. Дякую, пане Флемін. Дякую вам за вашу розповідь. За світськими законами зараз би личило надати слово пану послу, але релігія – це більш делікатна справа, ніж дипломатія. І мені здається, зараз би ми з приємністю послухали отця Петра Галазу, священника УГКЦ, доктора богослов'я, професора. Як же ж вирішувати оцю проблему хрестів? І як віряни повинні дослухатися до своїх пастирів? Так. Ну, я думаю, що в тій хвилині, що народ розуміє, що властиво їм говорить їхній дуже вшанований духовний провід. Це ще сягає часів патріарха Любомира Гузара, і так само теперішні патріархи Святослав і Філарет стоять за тим. Якщо народ розуміє їхнє наставлення, а їхнє наставлення є, що хрести таки треба перенести, і коли зрозуміти ці причини, то проблем нема, не повинно бути. Тут є проблема полягає в тому, що ця справа стала іграшкою в руках місцевої політики. Це нема що дивуватися, це не тільки в Україні діється, це і в Америці, і в Канаді. І незважаючи на те, що патріарх Святослав і патріарх Філарет видали свою заяву, своє звернення про те, що хрести, що вони благословляють перенесення хрестів, очевидно, знаєте, це не є совєтські часи, коли існував такий вертикал, що гора щось скаже, і зараз це відбувається. Були деякі особи, деякі місцеві люди, які попросту не хотіли цього прийняти. Треба підкреслювати, що, зокрема, після вчорашніх тих церемоній, бо пан Фрайман, пан Анатолій Шенгайт, я, пані Оксана Веніцька, ми брали участь не тільки в тій церемонії, яка відбулася на староєврейському цвинтарі, але також дві години пізніше на міському цвинтарі, де вшановували учасників листопадового чину, то після того, як ми зцінилися з різними особами, між іншим, теперішній мер завжди стояв за цим проєктом, він попросту попав на ситуацію, де він не міг завжди позбирати відповідне число голосів в міській раді. Але, зокрема, вчора ми відчули від всіх, я переконався, тому я питався і пана Фраймана, і пана Анатолія Шенгайта, що вони чули. Ми не відчули ані одного якогось негативного коментаря. Тобто всі, з якими ми говорили, казали, ми хочемо йти вперед. І тому ми дуже надіємося, що це станеться. Я думаю, що цілком слушно, і пан Марк це дуже слушно підкреслив, що нам переказували, що можуть бути інциденти, якісь провокації. Ну, це зв'язане з тим, що якби не було, знаєте, Україна тепер черговий раз має війну, є чужа агресія. І це би не був перший раз. Чому ми були готові повірити, що ну, могли би бути якісь провокації? Бо, зокрема, під час війни, і, зокрема, коли в інших, при різних ділянках і в різних країнах далека рука чи довга рука певного північного сусіда сягає, нам було зрозуміло, що дійсно могли би з'явитися якісь провокатори, які б під покришкою
патріотизму українського, були б наробили сцену, і тоді цілий світ був би говорив не про Голокост, не про те, що хтось хоче вшановувати тих невинно убієних, ну, всього разом 5 тисяч євреїв, разом з тими повстанцями, які там поховані в центрі. Але всі були б говорили тільки про те, що в Україні є антисеміти, які черговий раз там виступали і там робили хто знає що. І з огляду на те, я дуже радий, що пан Марк прислухався. Це тяжко було сказати, ні, ми цього не робимо, це вже планується довший час. І вже новий пам'ятник збудований, він вже існує. І щоб сказати, ну ми цього не зробимо, тому що ми боїмося провокацій, це тяжко, бо треба не раз сказати, ну нехай ті провокатори з'являються, це буде про них свідчити. Але ми розуміємо, що тут йдеться про публічну опінію, про оптику. І що я хочу на кінець тільки підкреслити, в тій хвилині, що всі самбірчани, всі місцеві жителі тої околиці розуміють, що тут не йдеться про те, щоб в якийсь спосіб знецінювати пам'ять українських патріотів з тим перенесенням хрестів. Тут властиво, я все підкреслюю моїм знайомим Самборі і міській владі, і вони це розуміють, що фактично завдяки праці українсько-єврейської зустрічі, завдяки праці пана Марка Фраймана, на тому місці буде ще кращий пам'ятник. Вже є споруджений гранітний пам'ятник із зображенням Христа і з плиткою, там є слова з пісні «Січових сісів», «Ой, у лузі червона калина», там тризуб. Це в граніті, це поважні пам'ятники, бо як би не було ті три хрести, хоч вони великі, вони зроблені з звичайної труби, так провізорично поставлено. І не йдеться про те, щоб нищити хрести, щоб їх зневажати. Йдеться тільки про те, що часто діється. Коли щось краще, щось нового ставиться, то переноситься те, що було перед тим. Тим більше, як це підкреслював покійний патріарх Любомир Гузар, на єврейському цвинтарі ставити три великі хрести є зовсім нелогічно, фактично недопустимо. І я казав, що я закінчу, а я власне закінчу наступним. Ну, знаєте, на жаль, проповідники, священники і професори кінчають свої промови і проповіді щось 5-6 разів, але цього разу я таки закінчу. Є надзвичайно важливим пам'ятати, я тепер собі пробую пригадати, що я хотів сказати. Отже, може це буде дійсно нагода. Звичайно, моя дружина мені пригадує, що треба просто вже скінчити. Так що в цьому випадку, може, Бог мені підказує, я вернуся до тої ідеї, якої я хотів закінчити раніше. Отже, дякую. Дякую, отче. Запрошуємо до слова надзвичайного і повноважного посла Канади в Україні, пана Романа Ващука. Будь ласка. Дуже дякую. Я, на жаль, не мав нагоду сам брати участь у вчорашній події. Там нас з Канаду представляла наш почесний консул тут в Західній Україні, пані Оксана Винницький-Юсуфович. Це тому, що я сам був в Яворові на відзначенні 1 листопада, де брали участь мої предки, саме в місті Яворові. Отже, я розумію важливість історичної пам'яті, яка одначе є в контексті. Вона є в контексті суспільства, яке було багатогранним тоді і залишається, хоч трохи інакші конфігурації, багатогранним сьогодні. І я, як посол, представляю країну багатокультурну, багаторелігійну, багатоконфесійну, де ми, зокрема, наголошуємо потребу з взаємопошаною, взаємозацікавленням, взаємоповагою ставитися до пам'яті, до традицій, до болю, до радости своїх
співгромадян і просто інших людей, які тут живуть на землі. Тим самим ідея проєкту «Пам'ятай, Remember, Zahor» є, мені здається, дуже добрим проєктом, націленим саме на майбутнє, яке інтегрує пам'ять цих страшних, травматичних подій, але в спосіб, який їх унагляднює для сьогоднішніх і майбутніх поколінь, ставить їх в контекст і нагадує, що всі ці люди жили разом на цій землі і пішли з життя наслідком трагічних обставин, що їх принесли на цю землю завойовники. Спільна пам'ять, спільне співпереживання, вирозуміння одних для других є надзвичайно важливим. Зокрема, я думаю, це львів'янам, зокрема, буде зрозумілим тим, що тому десь 3 роки я супроводжував тут одного важливого канадського журналіста, впливового, якого я ще знав довгі роки з Отави, єврейського походження, ходив по місті і сказав, тут я не бачу нашої колишньої присутності ніяк. Тут нема за що зачепитися навіть. Того ще не... Тоді ще якраз не було, це було десь за рік до створення простору синагог на вулиці Староєврейській. І якраз, я думаю, цей простір, який був створений у Львові, до великої міри відповів на цей запит мого канадського знайомого, щоб якось себе побачити, хоч в якійсь меморіальній формі в цьому середовищі, де жили стільки його дальших одновірців і, можливо, родичів. Місце в самому центрі Самбора, де кожен і сучасний український мешканець Самбора, але також і люди, такі як пан Фрайман чи інші, які приїжджають з наміром згадати своїх предків і невинно убієнних, разом і в дусі, який консолідує всіх довкола сучасної України, сучасного українського суспільства, плюралістичного також суспільства. Це все є надзвичайно позитивний проєкт, його потрібно реалізувати, він має підтримку нас, як посольства, нас, нашого уряду, уряду Канади, він є проєкт, який поділює наші цінності у цьому світі і ті цінності, що їх також декларує і впроваджує життя сучасна Україна. Так що в тому дусі я тут, і проєкт має нашу повну підтримку. Дякую. Прошу журналістів ще трошки терпіння, і на коротке слово запрошую пана Анатолія Шенгайта, голову Київської єврейської громади, координатора проєкту меморіального парку пам'яті у Самборі. Доброго дня, колеги. Про цей проєкт Марко каже, що він може розповідати принаймні 3 години, а я сьогодні мав змогу з ним презентувати цей проєкт на конференції «Лімут», яка зараз в черговий раз проходить у Львові. Я сказав, що не 3 години, він може 3 доби про це розповідати. А скільки там є сюжетів, майже голівудських сюжетів, про те, як чудом вцілили його батьки, які сховалися в зерносховищі під землею, і 30 людей єврейських там вижили. І як вони ходили в гетто і звідти забирали, не зразу там було 30, а вони ходили і потихесеньку забирали звідти дітей. То просто історія, на яку 100% мають звернути увагу кінематографісти. Інша історія про те, як його батьки опинилися у Відні, і що потім там відбувалося, і як ті події привели до того, що взагалі з'явився Марк, і що він, як сам Марк розповідає, не потрапив на В'єтнамську війну.
це я таку інтригу задаю, бо потім зможете задати кілька питань. І що потім, коли він приїхав в черговий раз сюди в Україну і був на святкуванні шабату і сидів за шабатнім столем, і що з'ясувалося, які там з'ясувалося цікаві ще продовження тих подій. А це просто можна знімати серіал. І в тому серіалі є і місце той серії, що була вчора, бо нас просто залякували. Нас залякували, ми мали інформацію з різних боків, не приходьте, не відмічайте 75-ті роковини, бо можуть бути провокації, не просто можуть бути. А крім залякувань, були просто друзі радили, що знаєте, ну таке, що наше воно, да? І як Марк сказав, що якщо ми звемо наш комплекс, наш меморіальний парк «Пам'ятай», то це не тільки назва, маємо ж таки пам'ятати. А ми хто є? Що ми ж не, ну, якщо ми нажахаємося, то тоді що? То це тільки слова. То слава Богу, що дякуємо Національній поліції, Національній гвардії України, волонтерам, які приїхали, мешканцям міста Самбір, що все пройшло спокійно, і ми розуміємо, що це гарний нам такий знак, що і далі буде нормально. Дякую. Колеги, прошу ставити запитання, називайте себе, вмикайте мікрофони. Будь ласка. Журналіст Юа Львів, Суспільне мовлення. Власне, скажіть, будь ласка, пане Анатолій, Марк сказав, що є от якась певна когорта людей, хто проти, місцева влада за. Хто це з них? Що це? Якісь, можливо, активісти? Зараз з'явилася нова професія. Далі. З'явилась, колеги, нова професія, яку треба внести до списку професій. Бо коли я свій перший університет скінчував, то моя професія була 0305 – інженер теплоенергетика. Зараз з'явилась нова професія – активіст. То хто він, той активіст, хто це може знати? Бо там вимог нема до тої професії. Да? Кожен може бути активістом. І, власне, ще одне питання, також, напевно, адресоване вам. Коли нарешті будуть якісь дії? Коли заберуть ці хрести і коли вже буде встановлення самого пам'ятника? Також, пане Анатолій. То це питання до Бога. А, ну, то тут є представники. Ну, оскільки я в першій мірі не є Богом, а по-друге, тут є цього посередником, а не все ж таки церковна особа, яка робить рішення, я не можу з авторитетом так дефінітивно вам дати якісь дати. Я тільки знаю, що на підставі того, що я чув передвчора і вчора, є причина мати велику-велику надію, що це в скорому часі відбудеться. Іншими словами, це не буде розтягатися безконечно. Здається, деякі недруги цього проєкту, які хотіли це використати в своїй в міській політиці напередодні міських виборів, мали надію, що це можна буде розтягати. Але так, як до мене доходить і зі сторони церковних провідників, і зі сторони місцевих громадських провідників. Я навіть не хочу згадати, може, конкретний час, але це є час, який є не аж так далеко від теперішнього дня. Запитання наступне, будь ласка. Якщо можна, Андрій Балкун, Леополіс Ньюс, до пана, до отця Петра. Ви згадали, що ієрархи, в принципі, позитивно висловилися щодо цього проєкту. Ось, і ви згадали, що ну, зараз часи не комуністичні, і там на місцях можуть бути різні справи. Але церква – це є вертикаль, дуже серйозна вертикаль. І якщо внизу священник, ну,
є супроти, ну це такого не може бути в церкві. Є багато різних методів, щоб це припинити. Прийти на іншу парафію чи інші речі. Ну, розумієте, що до певної міри так, церква це є вертикал. Головний аргумент, якого представляли місцеві духовні провідники, це є всі чутки про провокацію. І ви знаєте, якби це було сталося, може, 5-6 років перед тим, як війна розпочалася, перед тим, як ми бачимо, що діється стосовно всяких дій навколо справи Томосу. Знаєте, якщо ви не думаєте, що дозволю собі сказати, якщо ви не думаєте, що Москва вживає різні середники, щоб перешкоджати в питанні надання Томосу, і якщо ви не думаєте, що Москва робить свої інтервенції навіть різними способами в Америці, то ви може, декому може бути тяжко повірити, що могли би бути провокації надихані чи підтримані силами, які є проти того, щоб в Україні була єдність серед громадян. Бо про що тут йдеться? Тут йдеться про те, щоб зближувати громадян України. Чи він є єврей, це то єврейського походження, чи українського походження, чи польського походження. Йдеться про те, щоб їх зближувати. Отже, скільки був страх, що відбудеться інцидент, то рішили відложити. Тепер, чому я так, я бачу, що ви, може, не зовсім задоволені з моєї відповіді. Якби я був вчора, відчув на секунду, будь-яке вагання, ну, знаєте, чи ми не знаємо то далі, то я противно, на кожному кроці я чув від людей, ми бачимо, що треба йти вперід, так як вчорашній день відбувся позитивно, ми віримо, що що би не діялося в майбутньому, ми переможемо. І остаточно я дозволю собі закінчити тою думкою, яка мені вилетіла з голови. Ми би тут взагалі не мали ані одної проблеми з тим питанням, якби було відповідне число євреїв на території України. А чому їх нема? Тому що нацисти, німці, на жаль, при колаборації деяких певного числа, ну маємо надію, що це мале число, але при помочі деяких українців, знищили їх. Нема того населення. В Самборі є, я не знаю, скільки там, може, двоє-троє євреїв. І чому я це підкреслюю? Бо я бачив вчора, і останніми роками бачив, там, де люди мають нагоду пізнати ту так звану другу сторону, справа йде вперід. Але люди, є маса людей в Україні, які ніколи навіть євреї, як такого, в всякому разі побожу, тобто євреї, які ходять до синагоги, навіть не зустрічали. Для них це якийсь там стереотип. Нацисти наговорили, що це погані люди. Совєти в тому не помагали. На превеликий жаль, були деякі особи, які вважалися християнами, які повторювали ті стереотипи і ті упередження. І звичайний собі рядовий там селянин, міщанин, якогось міста. Що він має знати? А сьогодні, Богу дякувати, нема тих кордонів, нема Берлінського мура. Синагоги можуть діяти, єврейські громади можуть організуватися. І чому я такий надійний, чому я такий оптиміст? Бо я бачу, що кожного разу, що таке зустрічаються люди єврейського походу, єврейського віровизнання і християнського віровизнання, принаймні за мій досвід тут в Західній Україні чи в Центральній Україні, кожного разу, що це стається, є позитивні висліди. І я вірю, що це... А нашим завданням є, так би мовити, ну... Ніхто з нас тут не розстрілював тих євреїв, але кожен народ має обов'язок надолужувати, не в сенсі, що я буду пригнічуватися якимсь сенсом почуттям вини, але надолужувати за те, що відбувалося в минулому в історії. Ми тут маємо нагоду дійсно йти вперед саме для того, щоб Україна стала сильнішою, щоб ті різні вороженьки не могли постійно нас ділити і панувати. От якщо можна ще репліку. Знаєте, коли сказала, що всьому винні євреї, а зараз всьому винна Москва. Знаєте, так виходить. Я не вірю, що Москва впливає на якихось отців в Самборі.
Ось, ну не вірю я в це просто. Це, можливо, якісь місцеві інтереси або місцевий бізнес. Так. Ну, я попросту... Це репліка була. Так, ну, цебто я попросту вам даю до відома, як справа нам була представлена. І з огляду на те, що все ж таки пішло прохання до місцевої міліції, до обласної міліції і навіть в Києві, щоб стежити за тим, треба повірити, що, ну, я вірю, що могла бути небезпека. Тепер, очевидно, якщо будуть продовжуватися, якщо скажуть на другий, якщо ми вже на другий раз будемо мати і дату, і плани, і знову щось такого, ну тоді ми знаємо, що це попросту є такі необґрунтовані оправдання. Але я вірю, що ну, якби не було, ми не були в позиції, де можна було просто наказати. І навіть патріархи мусять вони є залежні до певної від місцевих обставин в тому сенсі, що коли місцеві кажуть, владики, вибачте, але тут може бути якесь насилля, тут може бути хто знає що, то просимо тільки відложити на якийсь час. І ми маємо надію, що відкладати на певний час, тим більше, що навіть і наші друзі, близькі друзі це нам пропонували робити, що це не є крок, який ставить крапку на справі, а противно, воно збудувало бажання, підсилило бажання йти вперед, щоб знову ніхто, ніякі там провокації, ніякі чутки не могли зупинити цей процес. Запитання. Семашко Юрій, інформаційна агенція «Сила Ньюс». Мене цікавить питання по міській раді, депутатському корпусу. Отже, йшлося, що пан Гамар підтримує спорудження меморіалу, і, відповідно, можливо, міська рада також, і депутатський корпус. І питання таке, чи ці противники, вони мають вплив на депутатів, на міського голову, чи, може, мають відверто лобі серед депутатського корпусу? От таке питання. Є такий різновид документу, який зветься ДТП. Вже всі наші канадські друзі знають українські скорочення. Детальний план ДПТ, детальний план території. Тобто не є ніякий ще проєкт комплексу. Це, якщо казати людською мовою, то зйомка місцевості. То ми отримували дозвіл на зйомку протягом, можливо, 2 місяців. Потім ми його швидко зробили за коротший срок, ніж ми отримали той дозвіл, той папірець. А потім ми ще десь півроку затверджували його. Чому? Бо в міській раді ніяк не було більшості. І скільки Юрій Петрович не намагався ту більшість зібрати, а він щиро обстоює цей проєкт, бо він розуміє його важливість для міста, то ми не могли набрати більшості в раді. І з великим трудом набрали тих 18 голосів. А що вийшло на наступний день, коли все ж таки 18 голосів було? Хто з вас брав колись участь в таких засіданнях міських рад, то ви той парламент, Верховна Рада, відпочиває по накалу страстів по порівнянні з тими міськими радами. Це треба побачити. До прикладу, як одна людина, один депутат вийде покурити, то вже більшості нема. А він за 15 хвилин повернеться, а то питання вже пішло. А питань в порядку денному може бути 40. То я 3 рази туди їздив з Києва, потім їздили мої колеги зі Львова і так далі. Ви розумієте, да? І нарешті 18 голосів, і я вам скажу, що було мені зателефонували, я не був на тому засіданні, і я кажу друзям, що ви мені зараз це розказуєте, я стою в Києві на вулиці і танцюю фрейлахс, і я так зробив. Бо то було щось, ну проголосували. А на наступного дня в Самбірській газеті опублікували
повний список тих 18 депутатів, які проголосували не за проект, а за затвердження зйомки місцевості, що вони запроданці. Все зрозуміло ж, да? Хотів ще уточнити, коли це було, це голосування за детальний план території, в якому місяці? В якому місяці приблизно було голосування оце за детальний план території? В залі я хочу представити, сидить наш товариш, да, Сашко Назар, який вчора організовував волонтерів поїхати з нами туди на цей захід. І завдяки його, скажімо так, громадянській позиції, відвазі також це відбулося, бо він також з нами обстоював, що ми маємо поїхати, незважаючи на всі ті захиди. Сашко, то прокоментуй, в тебе є там мікрофон. 2 місяці тому. Так, 2 місяці тому. Да. Не тільки Марко. У мене таке до вас запитання, тому що ми вчора були на церемонії, і в розмові з місцевими мешканцями виплили такі цікаві, ну це якби можете прокоментувати, можете не коментувати, що колишній мер міста, він фактично володіє певною ділянкою, яка має дотик до території цвинтаря єврейського. І це знов-таки інформація зі слів людей, що там якби є певні плани будувати. Чи торгівельний центр, чи житловий комплекс, там невідомо. І чи вам відомо щось про це, чи є якісь механізми, щоб убезпечити цю територію цвинтаря від того, щоб вона не постраждала від того, що ми маємо тут у Львові трошки, і в інших місцях, коли забудовники, вони нехтують територіями цвинтаря і будують на території. Це запитання до громадянина Канади, так? Я з цього приводу хочу сказати, що Марк є канадський адвокат, а я його адвокат в Україні. То я за нього тоді тут буду розписуватися. Дивіться, колеги, як воно водиться, то тоді я маю тут, щоб в мене тут лежали якісь документи, щоб я або спростував, або підтвердив цю інформацію, бо інакше завтра на мене подадуть до суду. Тому, як кажуть, в Мосаді, в ФСБ і в СБУ, я ані спростовую, ані підтверджую цю інформацію. Але я від себе можу вам сказати, що а чого ж так довго ДПТ затверджували? А треба взяти до уваги дуже цікаву річ, що наразі кожне місто, воно хоче зробити новий генеральний план. А щоб зробити новий генеральний план, треба дуже багато коштів. То як міські ради виходять з цієї ситуації? Дуже просто. Коли хтось хоче щось побудувати, він замовляє детальний план, а місто з нього вимагає, щоб він зробив трошки ширший, ніж та ділянка, що в нього була. То ви бачили на екрані, там приблизно 5 гектарів. Ця місцевість, вона є частиною, яка зветься міський парк. Кладовище, це воно є частиною більшої території, яка за документами є міським парком. То ми домовилися з містом, і українсько-єврейська зустріч, вона пішла таки на зустріч і зробила більшу зйомку. Оту більшу зйомку 18 гектарів замість 5. І оту більшу зйомку ми не могли затвердити. Бо це до когось там мало відношення, як нам розповіли. І ми вже потім благали, заберіть собі ту зйомку, а нам затвердить тільки ці 5 гектарів. Бо рада стала дубом, щоб не затверджувати ту велику зйомку. А ми її просто в подарунок зробили, що будь ласка. І вприкінці кінців оті 5 гектарів нам затвердили. То, можливо, є якісь приватні детективи, які можуть розслідувати. А чому ж ту велику територію не змогли затвердити? Пане Шенгад, я хочу допомогти і тим розвідкам, що ви сказали, і приватним детективам. Відбулося 2 прес-конференції у Львівському прес-клубі. Ми показували проекти меморіального парку. Перший раз у квітні, зараз частково показували.
Було би добре, а коли відбудеться третя прес-конференція, щоб ми показали тут 10-15-хвилинне журналістське розслідування з приводу того, які політичні, майнові чи особистісні інтереси діють у Самборі, що перешкоджають реалізації цього проєкту. І тоді ми будемо мати відповіді ці на запитання в абсолютній площині, без адвокатів і без різних помічників. Бо, на мою думку, Самбір більше впливає на Москву, ніж Москва на Самбір. Задайте Лжедмитрія. Лжедмитрій Самбора прийшов до Москви, розумієте? Якщо немає більше запитань, ми традиційно працюємо в межах години. Отже, я розумію все, ви поставите крапку, скажете останнє слово. А потім пан посол. І ми в такий спосіб закриємо частину цієї історії, так, і перейдемо до ексклюзивного спілкування з журналістами. Я розумію, у вас є такі цікаві запитання, які ви не хочете віддати всім, і буде нагода поставити їх спікерам. Будь ласка, отче. Дозвольте мені тільки додати, що я переконався, що місцевий духовний провід дуже підтримує ту ідею, щоб досліджувати ці питання, про які ви щойно згадали. Які там інтереси земельні, нерухомості стоять за деякою поведінкою деяких людей? Бо як би не було, ми як церква, якщо ми не будемо захищати мораль, етику, то фактично ми тратимо сенс свого існування. Отже, це не тільки, що журналісти мають право, але вони мають також і підтримку церкви, яка бажає дійти до правди. Дякую. Пане посол. Ще, я думаю, з 60-х років минулого століття в Північній Америці популярним стало вислів «Think globally, act locally», думайте глобально, дійте на місцевому рівні. Важливо тут, щоб не сталося навпаки, тобто думати маломістечково, а розголос про це став би глобальним. Так що я, власне, думаю, що ми повинні вернутися до того, і я думаю, що це є той дух події, яка відбулася вчора в Самборі, що саме із священниками, із молоддю Христові, із представниками єврейської громади люди думали, молилися, планували глобально, а будуть діяти на місцевому рівні з великим успішним планом на майбутнє. І відновлюю гендерну справедливість, пані Наталія Федущак, директорка з комунікацій канадської ініціативи «Українсько-єврейська зустріч». Я хотіла просто сказати декілька слів про важливість Самбора і цей проєкт в глобальній сфері. Ви знаєте, чи цей проєкт піде вперед чи ні, воно також покаже щось про Україну. Чи Україна, вона рухається до Європи чи ні. Бо все-таки, коли ми дивимося на Європу, Голокост – це є частина європейської історії, і Україна, вона є частина європейської історії. І я не думаю, що ми можемо дивитися на цей проєкт як щось просто локальне. Воно є глобальне, бо якщо це вдасться, то воно справді покаже світові, що Україна, вона є готова дивитися на своє минуле справедливо. І це є якраз такий меморіал, де може дуже багато людей об'єднати і показати, що Україна реально, вона є справжня європейська країна. Бо вона вже це показала до дуже багатьох мір, але все-таки воно є боляче, коли ви роками чуєте про ці питання, які вже давно тому повинні були вирішити. Я думаю, що це є питання Самбора, що стосується кожного українця, бо воно є і може стати лице України. Прошу. І пан Марк скаже щось. I think there's just one topic that we haven't talked about that arises Pani Fedushak just said. The one thing we haven't talked about is what's on the other side of the cameras, which is the number of people who have come out today
to listen to what we have to say and to report on it. Я ж є, ну, є друга сторона цього від чого, що я сказала, і людей, що тут сидять, а є ця друга сторона, і це є люди, які тут сидять в цьому залі і задають ці питання. What makes me optimistic, and maybe one of the things that makes me most optimistic, одна річ, що може мене робить найбільш оптимістичним, about the possibility of success for our project, про можливості нашого проєкту, щоб воно успішно завершилося, is the presence of a large number of journalists, є присутність дуже великої кількості журналістів, who have demonstrated an interest in the project, які показали зацікавленість в цьому проєкті, and in the story behind it, і в історії за ним. A free, independent and inquisitive media, є незалежна ЗМІ, що питається питання, is the basis for a free and independent people. Є база вільних і, ну, вільних людей. І незалежних людей. The project of remembering the past, проєкт пам'ятати минуле, is important for people to be able to live their own lives, є дуже важливо, щоб люди могли жити своє життя, and understand themselves so that they can make a future for themselves, і щоб себе зрозуміти, щоб вони могли для себе зробити майбутнє. You are the key to that. Ви є ключ до цього. I'm very pleased you're here to report about this. I am very pleased you are here to report about this. Я є дуже щасливий, що ви є тут і робите репортажі про це. I'm looking forward to having my colleagues translate what you have to say about this. Я буду дуже щасливий, коли ми будемо перекладати панове Фрайміну, що ви пишете і говорите про це. Моє останнє слово є. I have been very patient. Кажу, я вже був дуже терпливий. Я маю дуже багато терпіння. The surrounding context to catch up and make this project possible. Я чекаю, щоб це, що є навколо, щоб воно підійшло на місце, щоб цей проєкт був реалізований. The setback that has occurred in the last few weeks, ці кроки назад, що сталося за останніх декілька тижнів, is disappointing but not catastrophic. Це воно, ну, шкода, але це не катастрофічне. But there is a limit to patience. Але в цей самий час є ліміт до терпимості. The next time we meet, каже, наступний раз, коли ми зустрінемося, at this press club, в цьому прес-клубі, I'm hoping that we will have very good news. Я маю надію, що ми будемо мати дуже добрі новини. Because if we don't, бо якщо ні, we may have very bad news. Ми може будемо мати дуже погані новини. Дякую учасникам за прес-конференцію. Кінець трансляції.